Кожна держава має свої атрибути, держава Україна теж має свої атрибути. Це наш синьо-жовтий стяг, це наш гімн, ще міжнародна України, Слав, Ніволь. І це наш тризуб, наш герб. Я не знаю, чи ще в якійсь державі є національний герб так щедро политий кров'ю своїх патріотів, як наш тризуб. І саме за цей прапор, і саме за наш світ, і саме за наш тризуб, і саме за нашу волю. Зараз об'єдналися з бійці Збройних сил України. І весь народ України для того, щоб перемогти ворога. Генерал-майор Служби безпеки України Пахнюк Володимир Васильович. Сьогодні хотілося б, щоб такий тризуб був у всіх вищих службових закладах України. Острозька академія була першою. І хочеться, щоб вона перша цей меседж розповсюдила на всю державу України. Дякую вам, що бережете наш сон, наш спокій. І ми тут на місцях будемо виконувати свою роботу. Слава ЗСУ! Слава Україні! Показуйте приклад для всієї України.